Вітаємо вас, шановні волиняни і гості нашого краю. Христос народився! Ми розпочинаємо 9-й різдвяний благодійний телемарафон «Бог багатий милосердя». На це прекрасне дійство ми запрошуємо усіх небайдужих людей, в серцях яких живе співчуття і милосердя. Телемарафон, співорганізатором якого є Волинська обласна державна телерадіокомпанія, зініційована Волинською радою церков за підтримки Волинської обласної державної адміністрації, Волинської обласної ради та Луцького міського голови. Його мета – зібрати кошти для придбання необхідного для нужденних. З цією метою Волинська обласна організація Товариства Червоного Хреста України відкрила благодійний рахунок, на який ви можете внести свої кошти. Протягом дня в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка виступатимуть представники церков та конфесій. Вхід вільний, тож запрошуємо вас на концерти. А цими хвилинами я хочу представити гостей у нашій студії для відкриття телемарафону. Це голова обласної ради церков, митрополит Луцький і Волинський Української православної церкви Київського патріархату Михаїл, голова обласної державної адміністрації Борис Петрович Клімчук та голова обласної ради Володимир Іванович Войтович. І як годиться у Господі відкрити наше дійство, я запрошую владику Михаїла, головуючого Волинської ради церков. Христос народжується. Славімо Його. Улюблені браті і сестри, ми зараз знаходимося в прекрасний час, в час різдвяних свят. Час, коли ми радіємо самі народженню Ісуса Христа, народженню цієї великої віри, народженню благодійності, народженню милосердя, яку показав для нас своїм прикладом життя Спаситель світу, який прийшов в цей світ. Бог прийшов у світ із великої любові і постраждав від великої любові. І, повчаючи своїх учнів, говорив, що так впізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов поміж собою. Сьогодні ця любов проявляється в промислі Божому після народження Його. Але дія цієї любові виражається в учнях, послідовниках Ісуса Христа. В чому ми сьогодні можемо назвати себе учнями Ісуса Христа? В першу чергу в вірі, яку ми і сповідуємо. І друге – в справах. Бо без віри неможливо догодити Богові. Але віра без діл мертва є. Не роблячи добрих справ, навряд чи скажеш про людину, що вона глибоко віруюча. В Євангелії від Матфія є вислів: «Так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла і прославлять оце вашого, той, що є на небесах». Сьогодні душа кожного християнина виражає радість народження Ісуса Христа. І тому ця радість, коли ми нею ділимось, вона подвоюється в серцях тих людей, які поряд з нами. Ми радіємо душевно. Ми радіємо в розумі своєму, усвідомлюючи велику любов, яку проявив до нас Бог. Але сьогодні краплю цієї любові і цієї радості треба передати ближньому. Благодійний марафон, який ми звершуємо кожного року, це мить, коли ми, наситившись духовно самі, радістю цією ділимось з людьми, які поряд з нами, які не можуть в повноті сприйняти різдвяну радість. Частинку своєї любові, тепла ми виражаємо в коляді, але сьогодні давайте виражемо це в наших пожертвуваннях для тих нужденних, які потребують особливої уваги. Обмежені фізично, ми бажаємо, щоб вони були восповнені духовну радістю різдвяного торжества. І так проявиться, що ви учні, якщо будете мати любов поміж собою. Тому я бажаю, щоб сьогодні кожен від щирості своєї душі, даруючи, перераховуючи, пам'ятав, що лепта його буде сприйнята як лепта вдовиці, великим неоціненним даром для цієї людини, яка поряд є з тобою.
Хай не оскодіє сьогодні рука того, хто дає. Господь сторицею поверне тим, хто пожертвує. А я закликаю усіх вас звершувати добрі справи сьогодні, завтра і післязавтра і щодня, щоб бачили інші люди, що віра Христова живе і дієва. Ми на сьогоднішній день повинні передати цю радість. Радість Різдвяну тим людям, з якими ми проживаємо. І хай буде щасливою вся волинська родина. Я закликаю на всіх Боже благословення, закликаю всіх до добрих справ милосердя. І Бог нам на поміч в наших добрих намірах. А Господь хай благословить щасливим майбутнім усіх волинян, які живуть на Волині за її межами. Христос народжується. Наша розмова відбувається напередодні гарного свята Водохреща. Що б ви хотіли побажати нашим волинянам? Свято Водохреща, воно пов'язане із водною стихією, освяченням води. Це, в першу чергу, свято богоявлення. Тому я хочу побажати, щоб вода Йорданська, яка освячується в цей день, а ми всю воду називаємо Йорданською, навіть якщо це вода і стира, я бажаю, щоб вона омила скверну із тіла, із душі кожного, який на протязі певного часу людина назбирала, щоб ми стали чистішими, здоровшими, щоб ми стали більш любвіобільнішими. Тому що до любові часто закликаємо, але її так не вистачає в спільноті. Заповідь «Полюби ближнього свого, як самого себе» я бажаю, щоб почалася із першої частини – навчитися любити самих себе. Що означає любити самих себе? Це любити свій край. Це любити цей дім, в якому тебе Господь сподобав жити і народитися. І любити тих людей, які поряд з тобою. Дієвість – заповіді любові. А це неможливо без очищення. Тому хай Йорданська вода омиє наші душі, наші тіла, очистить наші домівки від цього поганого. І хай радісні і усміхнені обличчя ми бачимо навколо нас. Тому я, вітаючи із всіх із Йорданськими святами, бажаю змін позитивних на краще майбутнє кожного із нас.